три вбивства за побутових причин та посилений варіант ведення служби на час виборів. Про це велося на прес-конференції начальника міського відділу міліції Ігоря Рибальченка. В цілому за прошедший місяць, октябрь місяць, криміногенна обстановка в місті Слов'янську і Слов'янському районі залишається стабільною. Всього за період після освободження Слов'янська у нас завершено три вбивства, всі на битовій почві, лица, які завершили, встановлені. Зараз проводяться слідчі дії в зв'язку з предстоящими воскресеньми виборами народних депутатів. Лично Ставгороділа переведен на усилений варіант несення служби, проведена розстановка личного составу, взята під охорону окружна избирательная комісія, також вторая окружна избирательная комісія 45-та, яка буде базуватися в місті Слов'янську. З моменту видачі бюлетенів в п'ятницю, в суботу, лично состав городського відділу бере під охорону всі участкові избирательные комісії до окончання голосування і здачі бюлетенів в окружну избирательную комісію. Помимо сотрудников городського відділу, нам оказують помощь прикомандированы сотрудники милиции из других городов Донецкой области. Также оказывают помощь специальные батальоны милиции, которые на данный момент находятся в городе Славянске и будут патрулировать территорию города и района в период проведения выборов. И Национальная гвардия, которая также базируется в городе Славянске, также выделяет сотрудников для охраны общественного порядка. Ігор Рибальченко також повідомив, що за час перегонів до міліції було подано 19 заяв про порушення на час передвиборчої агітації кандидатам у народні обранці. Одне заявлення направлено по територіальності в Печерський райвідділ міста Києва, одне заявлення у нас не підтвердилось. Два заявлення носили інформативний порядок об установці, попитки установки реклами в неотведеному для цього місці. И 15 заявлений у нас находится на исполнении. Это о фактах возможного подкупа избирателей одним из кандидатов в народные депутаты. А 24 жовтня уряд України прийняв закон про кримінальну відповідальність вже самих виборців. Тож тепер кожний, хто прийде до виборчої дільниці 26 жовтня, повинен пам'ятати, що може опинитися у судовій залі, якщо буде доведено факт підкупу виборця. Закон, який вчора вступив в дію, він ужесточає відповідальність за нарушення передвиборного законодавства. Він предусматриває також відповідальність не тільки самих суб'єктів, кандидатов в депутаты или представителей партии, а также самих избирателей, которые с момента вступления закона в силу становятся, могут быть участниками такого преступления. То есть это такие преступления, как подкуп избирателей, то есть человек, который заведомо берет материальную выгоду от кандидата и обязуется голосовать, он тоже может стать уже участником преступления. Эта кампания предвыборная была очень короткая, так как выборы в Верховную Раду Украины внеочередные. И многие кандидаты в депутатов по 47-му избирательному округу сделали многое. Делали многое для самих же избирателей, для жителей Славянска, Славянского, Александровского районов. Однако я хочу сказать нашим избирателям, что все-таки голосуйте сердцем, голосуйте своей головой. И тем более не забывайте о том, чтобы вступил в силу закон. Несите себя обязанными и не станете участниками преступления. Действуйте все по закону. Голосуйте по закону. За 5 тижнів передвиборчих перегонів кандидатам у народні депутати було зроблено багато добрих справ для громади. І це не повинно заперечувати кожному громадянину України користуватися своїм конституційним правом свободного волевиявлення на виборах.